Вже не шахтарська, але досі в пошуках нової ніші. Сьогодні у програмі «Позиція» говоримо про Нововолинську міську громаду. Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Сьогодні разом зі мною у студії Борис Карпус, голова Нововолинської громади. Доброго вечора. Доброго вечора вам, доброго вечора всім глядачам. Та Василь Гром, консультант з бюджетних питань Волинського регіонального відділення Асоціації міст України, заслужений економіст України. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго вечора. Перш ніж розпочати наше обговорення, пропоную переглянути коротеньку довідку про громаду. Нововолинська міська громада розташована у Володимир-Волинському районі. Утворена у 2020 році шляхом об'єднання міста, селища міського типу Благодатне та шістьох сіл – Грибовиця, Гряди, Кропивщина, Низкиничі, Тишковичі та Хренів. Населення 58 тисяч 800 мешканців, площа 75 кілометрів квадратних. На території Нововолинська раніше функціонували шахти, нині ті вичерпали весь потенціал. Та завдяки вугільним покладам місто розвивалось до того рівня, що є нині. Щодо економічної ситуації сьогодні, то у місті працює залізобетонний завод, підприємство з ремонту гірничого обладнання, цегельний, деревообробний комбінат. Також виготовляють харчові продукти, зокрема хліб та олію. Також є м'ясокомбінат та швейна фабрика. Нововолинська громада є однією з найбільших в області. Нині там працюють над розвитком легкої промисловості. Хочу звернутися і до вас, наші телеглядачі, адже і ви можете сьогодні доєднатися до нашої розмови, зателефонувавши за номером телефону 0800 40 0012 та поставити запитання спікерам нашого сьогоднішнього ефіру. Обов'язково вже зараз анонсую, що будемо говорити і про школи, і про дороги, але почнемо із грошей. Власне, пане Борисе, розкажіть, який бюджет громади, скільки, власне, того, що ви заробляєте, і скільки вам дає держава? Доброго дня всім, ще раз вітаю. Значить, сьогодні у нас відбулася сесія Нововолинської міської ради. Ми якраз прийняли зміни до бюджету. В минулому році в нас бюджет на початок року складав приблизно 360 мільйонів гривень. Завершили ми його з позначкою 382, перепрошую. Завершили ми його з позначкою 442 мільйона гривень. Цьогоріч бюджет уже у нас складає 480 мільйонів після розподілу вільних лишків. І я сподіваюся, що ми перетнемо цьогоріч позначку в півмільярда гривень міського бюджету. Але до таких великих цифр додається показник індекс податкоспроможності, який складає 0,619. Це індекс, який вказує про платоспроможність нашої громади, і вона низька, тому що при одиничці це значить, що стільки громада, скільки потребує, стільки і заробляє. Натомість у нас він 0,6, відповідно, ми розуміємо, що ще 40% в принципі до наших потреб територіальна громада не забезпечує податками. Відповідно, на виконання делегованих повноважень, тобто на навчання з держави, там нам надходить субвенція в залежності від цього, від 40 до 110 мільйонів гривень там освітньої субвенції. Тому, на жаль, ми отримали в спадок якраз місто, яке було абсолютно не готове до того, що до нього доєднаються села, сільські території. І зараз протягом минулого року нам вдалося, в принципі, вирівняти ситуацію. Тобто в нас був індекс податкоспроможності 0,621,
тепер 0,619. Незначно він зменшився, але ми забезпечуємо на всіх сільських територіях надання адміністративних послуг, функціонування освітніх, медичних закладів, відповідно курсування автобусів та інших муніципальних послуг, які необхідно. Ну і намагаємося, звичайно, залучати кошти з різних альтернативних джерел. Соцеконом, державний бюджет, нерозподілені субвенції, кошти грантових програм. Нещодавно отримали лист від однієї з програм, яка виконавець якої ГІС, і ми будемо термомодернізовувати в нас лікарню. Загальний бюджет проекту – це 14 мільйонів гривень. Вони пообіцяли грант в сумі 100 тисяч євро, 3 мільйона гривень. Ну і таким чином, якби, рухаємося далі. З чого заробляє громада? З податків. От. У нас є підприємства. В основному це, ну не в основному, різні галузі є. Це деревообробка. Перш за все, Кроноспан, це БРВ, ну, ВМК, Волинська меблева компанія. Це німецьке підприємство, яке виробляє там складові до різних ну, катушки, да, тобто це Хан Електробау. Є дуже цікаві виробництва, такі, які пов'язані з товарами для художників. Ну, багато різних, три ливарних заводи в нас є. Тобто це, в принципі, місто має достатньо промисловий потенціал. І, відповідно, це найбільший стаття доходів, це податок з доходів фізичних осіб, над якими ми працюємо. Звичайно, є підприємці, це 40 мільйонів гривень податків, це і земельний податок, це і податок на нерухомість, це і акциз. Ну, податок на нерухомість – це 12 мільйонів, акциз ми там 15 до 20 зараз очікуємо. Ну, багато речей. Якщо говорити про розвиток промисловості, то так, саме Нововолинську громаду називають однією з найперспективніших. Угу. Пане Василю, що про це думаєте? Ну, воно так і мало бути. Другий захід у нас спеціальної економічної зони іде в області в Нововолинську. Перший захід був, коли почали вже руйнувати шахти, значить, були збудовані підприємства, шахти закрились і так далі. Зараз ми маємо нормативно-правовий акт, і якщо місто використає всі можливості для того, щоб скористатись тими спеціальними економічними такими важелями розвитку в зв'язку з закриттям шахт, то це буде, напевно, збалансований бюджет. Це раз. Друге, це буде бюджет, який буде рівно навантажений між податками від робочої сили і податками, які йдуть від майна. Я думаю, ми ще сьогодні про це поговоримо. Ви кажете, економічні важелі розвитку. Про що саме йдеться? Які от нині є можливості в міста Нововолинськ, в громади загалом? Ну, я розумію так, що ви хочете знати, а за рахунок чого в перспективі має розвиватись громада? Так. За рахунок сприятливих умов, які будуть створені в громаді для ефективного використання робочої сили, наявної робочої сили. Все це, розумієте, ми можемо багато говорити, але всю додану вартість, від якої ми живемо, повністю від неї ми живемо, да, створюють робочі руки. І от правильний напрям в міста є промислові підприємства, причому немалі промислові підприємства, на яких працюють робітники, вони своєю робочою силою створюють додану вартість, платять платежі в бюджет, підприємства платять платежі в бюджет, от мають доходи сім'ї, розвивається соціальна інфраструктура, оце розвиток міста має бути на сьогоднішній день. Це єдине в нас місто,
Ну, я не беру до уваги обласний центр, там ми багато можемо говорити. Ми колись зустрічались з містами обласного значення. Я спеціально для міст робив секторальний аналіз, де показував, хто за рахунок чого живе і де є, які там опущення і так далі. До речі, я повинен сказати, що десь я от рік пройшов, так? Я все-таки відчув, що цей секторальний аналіз десь був покладений в основу роботи міських голів для того, щоб змінилась ситуація. Поступають пропозиції, поступає все інше. Розумієте? Тому місто має серйозні перспективи. Ну, йдеться про сприяння, я так розумію, і на рівні держави. Зараз говорю про закон щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень і так далі. Не буду повністю цитувати. Який для цього зиск в Нововолинська? Це вже до мене, так? Так, до вас. Ну, ви маєте на увазі закон, який був в проєкті 56.2.0, сьогодні він 19.14. Закон, який потрібно, можливо, було в деякій мірі приймати давно. Ми в регіональному відділенні Асоціації міст України, не дивлячись, що там ніяких вказівок зверху ми не отримували, нічого, і вирішили цей закон опрацювати. В чому? От пан голова підняв питання, що ми не зовсім були готові для прийняття села. І якраз саме цю частину закону, новації, да, агросектору, от, ми опрацювали першими в Україні. Опрацювали, порахували, а що ж це дасть для громади? Тому що сьогодні ми маємо вже поєднання промислового міського потенціалу, так назвемо його, да, і сільської території з аграрним виробництвом. Це дуже важливо. Це підходить до розвитку переробної промисловості, кооперації села в рамках однієї громади, її повинно бути більше. А раз буде більше, то ми не будемо ганити, як казали, що значить Донбас Порожняк не гонить, оказалось, ганив Порожняк. Да? Не будемо ганити зерно за кордон, да? А будемо його переробляти і перекидати через Буг. Бо ж там вже зовсім близько. Тому це важливо. І якщо ми подивимося на цей закон врівноважує, особливо для міста Нововолинська, дві сфери. І промисловість, і сільське господарство. Що стосується сільського господарства? Це нові підходи до оподаткування земель сільськогосподарського призначення, СГ угідь, так називаємо, так? Ми про це поговоримо. Друга частина – це преференції у зв'язку з реорганізацією вугільної промисловості. Місто Нововолинське є в переліку даного закону як територія, де можна, щоб приходили інвестори, от, засновували підприємства саме переробної промисловості, переробної, визначені спеціальні коди і так далі. Цим підприємствам гарантується до 37-го року надання пільг з чого? По сплаті податку на прибуток, раз. По сплаті податку на додану вартість при ввезенні обладнання і комплектуючих для саме цих підприємств. І там визначено, які ці коди, значить їх там десь штук 200, я їх перераховувати не буду. Далі, визначено про те, що буде надана пільга по платі за землю, буде надана пільга за використання водних ресурсів, буде надана пільга рентної плати за використання лісових ресурсів. Але я вважаю, тут саме основне – це сплата прибутку, це ПДВ і це наявність робочої сили. І ці підприємства мають мати певні вимоги. Перше, вони повинні створені бути після 1.1.22. Тобто, от, в цьому році тільки. Ці підприємства не мають мати філій. Тому що ви, напевно, не пам'ятаєте, а я то пам'ятаю, коли була спеціальна економічна зона і так називаємий куриний осмол, та-та, завозили в Нововолинськ, пам'ятаю, а переробляли то в Донецьку, угу. Тут отримували всі преференції, туди його завозили і продавали як такий, що вже прийшов з ПДВ, з податком на прибуток і так далі. Представляєте, які були різниці? Тепер це враховано.
Тобто, станом на сьогодні вкладати в місто Нововолинськ, прийти будь-якому інвестору і започаткувати якийсь свій бізнес саме там, попри будь-яке інше місто, яке є на території області, навіть Луцьк, найвигідніше? Звичайно. Ну, звичайно, це повинно було бути тою нішею, яка зацікавить інвестора прийти і вкласти свої гроші. Чи вже станом на сьогодні є якісь конкретні домовленості щодо цього? Угу. В нас є дуже багато, насправді, зустрічей, відбувається зараз, причому з дуже предметними, інституційними і там великими фірмами, підприємствами. Всі, ну, насправді, знаєте, придивляються. Тобто, бо закон нещодавно ж вийшов в дію, всі ще пам'ятають 2005 рік, коли тодішня прем'єр-міністр за її поданням була відмінена територія пріоритетного розвитку в Нововолинську. І на сьогоднішній день вони, власне, якби приїжджають. Ми робимо бізнес-тур, тобто беремо потенційних інвесторів, веземо до підприємств, які вже функціонують, які можуть становити і бути складовою їхньої, наприклад, постачальної бази, які мають, наприклад, іноземну інвестиційну складову, і вони спілкуються з бізнесменами, які безпосередньо розповідають, як їм працювати в Нововолинську. І далі, ну, натомість ситуація, яка зараз, от, власне, з війною, вона трошечки, ну, насправді, охолодила цей весь процес, але, ну, в нас було, напевно, вже десь більше 10 контактів з різних сфер, починаючи там від виробництва там виробів зі скла, переробка меблів, інвалідні візки. Так, ну, тобто, це тільки, ну, пішли в ЗМІ, а є багато яких, які просто якби на рівні так переговорних процесів інших там відбуваються. Да. Але я знаю, що станом на сьогодні ще бракує підписаних якихось нормативно-правових актів, щоб от вже сьогоднішнього дня Нововолинськ почав над тим працювати, правильно? Так, пане Василь. Знаєте, я, напевно, дам відповідь на це запитання, тому що є багато різних тлумачень. От. Закон, по-перше, прямої дії, це раз. Визначає конкретні терміни, визначає конкретні умови і так далі. Є доручення Кабінету міністрів України прийняти відповідні нормативно-правові акти, підзаконні правові акти, і зобов'язано центральні органи виконавчої влади зробити аналогічне. От мені подобається, як би ми там не критикували нашу митну службу, да? Державна митна служба ще 23.12 зразу дала офіційну вказівку своїм митницям, от в мене цей лист, про зміни в оподаткуванні. Будь ласка, шановні митники, з першого числа, будь ласка, якщо буде таке, його ж не буде ще, то ж ми зрозуміємо. Але вони вже спрацювали на випередження. Чого я не можу сказати за Державну податкову службу? Так, тому що ми маємо податок на прибуток. І якщо ми маємо в прикінцевих положеннях даного закону 19.14 записано пільга по податку на прибуток, то в 140, по-моєму, 2 статті того ж самого бюджетного кодексу треба ж було теж внести зміни. Ну, наскільки це вплине, наскільки не вплине, це абсолютно. Але сьогодні питання нормативно-правового врегулювання аж ніяк не є бар'єром залучення інвестора на територію. Всі нормативно-правові акти, виписані в законі, вони мають пряму дію, і можна приступати до роботи. Абсолютно. Гарант. Ну і якщо навіть буде підприємство створене, ну чого не відбудеться ж в першому кварталі, да, то перший податок на прибуток піде в квітні місяці. Ну, у нас податкова ж служба, ви розумієте. Ну, тобто до квітня все одно все. Так, воно врегулюється. Навіть якщо не врегулюється, то любий суд визнає закон і скаже надати пільгу по податку на прибуток. Ніякий податківець не прийде і не скаже, плати податок тоді, коли в законі написано, що він не повинен платити. Зрозуміло, що коли митна служба спрацювала там 23 грудня, ще не було інвестора. Але якщо говорити
І, ну, і в першому кварталі немає. Якщо говорити, в принципі, про 2022 рік, не про довгострокову перспективу, наскільки реально, аби він з'явився і от на таких умовах почав працювати? Тут дуже реально. Я вірю, що до кінця цього року, ну, їх може бути там 3, 5, 10. Ну, тому що і це буде внутрішній інвестор. Це будуть українці, які мають кошти, які хочуть вкладати, які розуміють близькість до кордону, які будуть здійснювати релокацію своїх виробничих площ з центральної і східної України, які орієнтовані на експорт в Євросоюз. Тобто це наша цільова аудиторія. Станом на сьогодні вже є от якась конкретна домовленість? Не 3, 5, 10, зрозуміло, що, звісно, ну, дивіться, вони будуть зацікавлені, але... Про що треба, ну, що треба розуміти, да? Враховуючи те, що є конкретний перелік кодів видів економічної діяльності, так, близько 200, які передбачають собою виробництво або переробку. Це не офісне приміщення. Тобто це підприємцям необхідно розуміти, де вони будуть це виробляти. Чи це будуть їхні виробничі площі, чи це будуть орендовані виробничі площі. Ну, тобто це має бути обладнання завезено. Це, відповідно, ну, величезна купа різних нюансів і деталей. Тобто місце, приміщення, підключення до електроенергії, комунікації всі, газ, вода, світло, доїзд, логістика, рекрутинг людей, пошук, тобто робочої сили. Це весь процес, який необхідно допомагати інвесторам, і воно не робиться ось так. Це, ну, при найкращих всіх абсолютно сприятливих умовах я розцінюю це, ну, якби успіх за півроку. За півроку від моменту, коли ми, наприклад, поїхали, подивилися, вони приїхали до нас, ми пожали руки і почали цей процес. Тобто, ну, це дуже оптимістично насправді. Ви сказали поміч інвестора. Наскільки я розумію, йдеться про створення індустріального парку, про який нині дуже активно говорять. Розкажіть детальніше про нього. Ну, дивіться, тобто в нас в Нововолинську є дві можливості для інвесторів. Перша – це, власне, новели, да, закону 1914. Там необхідно, в які умови, да, тобто є переробка або виробництво, 10 найманих працівників, реєстрація на території міста Нововолинська і оборот, ну, це стримуючий насправді фактор, оборот компанії, тобто підприємства, повинно бути не більше 40 мільйонів гривень за рік. От. Індустріальний парк – це інша історія. Має бути управляюча компанія, яка дозволяє або допомагає на певній території, а це 17 гектарів землі, конкретно чітко визначено, згідно чинного законодавства, зареєстровано в Міністерстві економіки. На цій певній території вона допомагає інвестору, тобто вона, в принципі, за нього створює виробничі площі, здає в оренду, все-все-все робить. Там пільги на 10 років прогнозуються і без граничної норми об'єму доходів. Тобто не треба, щоб було там не більше 40 мільйонів. Тобто там немає планки, відповідно, інші трошечки умови. Тобто більше того, інвестор може навіть обирати, да, який шлях йому обрати. Так. Чи от обмежити себе певними заробітками, наскільки я розумію, в цьому найбільша проблема. Так. Чи все-таки платити, можливо, отримати менше преференції, але заробляти більше за рахунок обсягу, правильно? За умови локалізації бізнесу на конкретній земельній ділянці. Якщо говорити про будівництво індустріального парку, про його створення, так, говоримо ми, наскільки я розумію, десь з 2018 року і до цього говорили, чи не будуть це пусті розмови, і чи насправді вже в найближчий час він з'явиться? Ну, дивіться, все залежить від Верховної Ради. Там є два законопроекти, 5587 і 88, наскільки я пам'ятаю, де, власне, прописані пільги для інвесторів, для підприємств, які хочуть здійснити, ну, якби розміщення своїх виробничих площ на території індустріальних парків. Тому що на сьогоднішній день чи підприємець візьме земельну ділянку, просто викупить або візьме в оренду без будь-яких умов, чи він розміщить своє виробництво в індустріальному парку, різниці немає ніякої. Ми чекаємо на те, що законодавець з Верховної Ради прийме
ці, але ну, очікуємо якби десь там буквально в квітні місяці. Бо цим займається безпосередньо Мінрегіон, і вони достатньо активно лобіюють цю історію. І міністр, прем'єр-міністр, верніше, міністр Чернишов, там і Лукеря займається цим ділом. Тобто вони є такими амбасадорами, да, індустріальних парків. Тому ми чекаємо на ці пільги, і після цього, в принципі, інвестору буде можливість ну, дійсно предметно обирати між тим і тим. Поки що цих пільг немає. Але дуже багато розмов, причому є і субвенція на розробку, субвенція на розбудову індустріальних парків. І першим ділом, звичайно, те, що, чим ми будемо займатися, це проектно-кошторисна документація на створення якихось виробничих там площ. Пане Василю, ваша позиція стосовно розбудови індустріальних парків? Ну, моя позиція практична. За індустріальні парки ми говоримо вже в Україні дуже давно. Але я ніде не побачив в господарській діяльності нашої ненької України результат діяльності тих індустріальних парків. Я бачу результат діяльності колишньої спеціальної зони економічної в Нововолинську. Це я бачу. Появились підприємства, крупні платники, платять податки і так далі. Індустріальні парки – так, проголошено, да, це, звичайно, перспектива, але сьогодні так, то Верховна Рада тормосить, то індустріальний парк на папері там намальований, але його в ділі немає. Тому я би, якби я поступав, так, є наміри, прекрасні наміри, чекаємо, як воно буде, а паралельно використовуємо те, що є. 40 мільйонів. Зробимо 10, буде 400. Зробимо 10, буде 400. Нема проблем. Абсолютно ніяких нема проблем. Конкретні пільги, конкретна ділянка, конкретне виробництво, конкретний податок з доходів фізичних осіб. Будь ласка, наповнюємо бюджет, розвиваємо, залучаємо і так далі. Розумієте? Я ще хотів би в цьому плані сказати, що тут ще потрібно було б розглядати його разом, місто і село. Наскільки буде кооперовано місто з селом для того, щоб не уходила з територіальної громади сировинна продукція, а виходила продукція переробки. Переробки. Ми будемо мати набагато більше, ми будемо мати від села, адже сьогодні ну, не буде 0,6% земельного податку за сільськогосподарські угіддя, так як воно на сьогоднішній день є, а буде 4%. А це немало, небагато. Я порахував, в області це майже півмільярда гривень. Шановні, це сума колосальна. І спілкуючись з багатьма крупними товаровиробниками, вони абсолютно не спорюють цей варіант. Не кажуть, що це якийсь там гетьман це тягар їм положив і так далі, і тому подібне. Все нормально виходить. Беремо врожайність одного гектара, множимо на ціну, яка є, дивимося, який дохід, виймаємо все, що там виходить, плату і все нормально. Тому я думаю, що самим ближчим перспективним є це 1914. Запускати. І потихеньку підганяти індустріальний парк. Саме так. Якщо говорити про сільське господарство і от, власне, його поєднання, переробку вже в рамках цього законопроєкту 1914, чи вже говорили, можливо, з місцевими виробниками? І насправді, якщо говорити про перспективу, то ми розуміємо, що 75 тисяч кілометрів квадратних, звучало в довідці, це площа громади. Насправді, це дуже невелика громада. Ми розуміємо, що згодом вона може і розширитись на інші населені пункти і тому подібне. Як тоді бути і як от вже нині налаштовувати співпрацю? 75 кілометрів включає в себе 2,9 тисячі гектарів сільськогосподарських угідь. Це вам не 20, не 30 і не 40, а 2,9 тисячі гектарів. Є потужні сільгосптоваровиробники, такі як Діброва, Ковальчук і так далі, які платять сьогодні що? 0,95 як четверта група єдиного податку. Угу. А будуть платити 4%.
а через 2 роки 5. Розумієте? В нас є телефонний дзвінок, то послухаємо. Доброго вечора, скажіть, хто до нас телефонує? Доброго вечора, Богдан Янович, село Грибовичі. Так, можете ставити своє запитання, ми вас чуємо. Ну, питання до пана Бориса. Мене як старого ветерана цікавить це питання. Ваша дружина у 2020 році оформилася підприємцем та отримала дохід 3,5 мільйони гривень в рік. Це перше питання. Скажіть, будь ласка, чим займається ваша дружина? Угу. І наступне питання. Чому ваші депутати з партії «За майбутнє», Саповал, Яна Микитюк, начальник муніципальної варти, спільно з обласним депутатом Бокочем, постійно приїжджають на сесію Литовської тої ради і пробують її зірвати. Чому у вас такі працівники працюють? Дайте, будь ласка, відповідь. Гаразд, дякую. Ми почули ваше запитання. Зараз пан Борис на 2 з тих запитань відповість. 2 є, на 2 відповідай. Дякую. Ну, по-перше, село не Грибовичі, а Грибовиця. От, колега мав би знати населений пункт і підготуватись краще до цього. Перше питання, звичайно, моя дружина прийняла бізнес, яким я займався. Я підприємець був з 2006 року. І до 2020 року я здійснював діяльність, сплачував податки, звітувався. І один з видів діяльності, в мене їх там було достатньо, це була оптова торгівля. Я допомагав дикорослими вторинними ягідними ресурсами, лісовими ресурсами. Я співпрацював з декількома великими оптовими виробниками, переробниками чорниці, там інших лісових ягід. І, в принципі, моя дружина допомагала мені в цьому бізнесі і далі продовжила, і в минулому році теж цим займалася. Це, в принципі, не секрет. Там достатньо великі обороти, які дозволяють в рамках другої групи єдиного податку отримати такий дохід. Гаразд, про депутатів на сесії Литовської громади. Я думаю, що це пов'язано з ситуацією щодо виділення для переробки чи утилізації породного відвалу. В принципі, ми виступали за те, щоб місто Нововолинськ має по периметру дуже багато шкідливих екологічних підприємств. І в 2019 році з'явився дуже дивний, насправді, псевдоінвестор, як я вважаю, який хоче взяти породний відвал і там влаштувати якесь не до кінця зрозуміле виробництво. І є активні громадяни, в тому числі там депутати міської ради, які висловлюють свою позицію, це не заборонено, вони їздять і спілкуються там з місцевими теж депутатами, обранцями. Породні відвали, наскільки я розумію, йдеться про терикони, правильно? Так. Угу. Вони і в місті Нововолинську так само. Угу. І я розумію, що, знову ж таки, їх теж доведеться розробляти. Можливо, шляхом Литовської громади, можливо, іншим шляхом. Угу. Розкажіть, що думаєте з ними робити ви? Ну, дивіться, частина з них, вони вже рекультивовані. Відповідно, для того, щоб можна було щось з ними робити, необхідно отримати там певну дозвільну документацію з міністерств, з Міністерства екології. Ну, це такий шлях, якби довгий, подекуди складний, але Литовська громада його пройшла. Ми говорили з пані головою, казали, що було. То я не вникав там суть, якби що яка ситуація в Литовищі була. І в принципі, це цікавий насправді
ресурс, який є на території міста. Ми теж працюємо в цьому напрямку. Є там Терекон 6-ї шахти, де досить успішно працює одне з підприємств там з 2013 року. Ну, по інших, в принципі, теж ми готові розглядати, вивчивши законодавчу базу. Я думаю, на якихось конкурсних засадах можна буде виставляти ці лоти на аукціони. Гаразд, тільки відповіли на одне питання, вже маємо новий телефонний дзвінок. Так, слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Звідки ви до нас телефонуєте? З міста Нововолинська. Це Борис Сергійович, наш міський голова сидить. Сьогодні відбулася сесія Нововолинську. У мене перше питання є для міського голови. Що він так боїться, що нагнав стільки поліції і тітушок під час сесії? І друге питання. Скільки він буде часу нівелювати або утримувати процес надання статусу почесного громадянин міста Кліндухову Євгенію Павловичу? Гаразд, зрозуміли ваші запитання, то зараз, думаю, пан Борис спробує на них відповісти. Дякую за запитання, Віталію. Дивіться, від трьох депутатів міської ради надійшов лист на ім'я поліції від Бадзюня Андрія Анатолійовича, Тимощука Ігоря і Станицької Надії про те, що відбудеться, вони чули десь в соцмережах, що відбудеться акція о 10-й годині біля міської ради. Відповідно, реагуючи на цей лист, поліція вжила заходів щодо забезпечення охорони громадського порядку. Натомість, на жаль, ніхто не повідомив, згідно 39 статті Конституції України, орган місцевого самоврядування, і ніхто не взяв відповідальність за цю акцію. Слава Богу, що не було ніяких інцидентів і провокацій. Я сподіваюся, що надалі організатори цієї акції зроблять висновки і будуть повідомляти орган місцевого самоврядування, бо є чіткі вимоги щодо повідомлення тематики, відповідальних за безпеку. А натомість я сподіваюся, що і поліція теж відреагує, і ті особи, які беруть на себе відповідальність за сьогоднішню акцію, теж, ну, згідно норм чинного законодавства, мали би це визнати і понести якусь відповідальність. Щодо Кліндухова, є порядок, який розроблений, про порядок присвоєння статусу почесного громадянина Нововолинська. І, ну, згідно цього порядку необхідно пройти там цю процедуру і далі винести питання на сесію. Гаразд, хочу звернутися знову ж таки до вас, наші телеглядачі. Можете телефонувати 0840 00 12. Також читаю ваші коментарі у соціальних мережах. Обов'язково озвучу запитання так само. Можете залишати їх і у Фейсбуці, або під трансляцією у Ютубі. Що ж, продовжимо. Якщо говорити, вже в нас було питання про Литовську громаду. Перед тим я говорила про можливе, зрештою, об'єднання з сусідніми громадами, тому що, знову ж таки, площа не така велика, попри те, що, як зазначив пан Василь, що 2,6 гектари все-таки земель сільськогосподарського призначення. Тисяч, так, над якими можна працювати, розробляти. Що думаєте про можливе об'єднання? Пане Василю, можливо, поговорю з вами. В принципі, місто, села навколо, як це повинно відбуватись далі? Ну, питання об'єднання, бачите, воно в нас якось дивно відбувається. Процес добровільного об'єднання розпочався в 2015 році. І до примусового об'єднання ряд територіальних громад, особливо міст обласного значення, вважали собі село обузою. І не ставилось питання про те, що вони добровільно об'єднані. Я особисто їздив і був заступник там пан Громик. От, були ми в тій Грибовиці, значить, розмовляли, але все рівно питання не йшло. Відбулось примусове об'єднання. І чомусь сьогодні вже опять виникає питання про повторне об'єднання. Ну, знаєте, я скажу свою точку зору. Громада має бути фінансово забезпечена.
фінансово забезпечена. І на сьогоднішній день у нас є маленькі громади. Є маленькі громади Велиськ, Літовиш, Поромів. Невеличкі громади з невеликою кількістю населення. На сьогоднішній день вони поки що дієздатні, так скажемо. Тому, якщо через 3 роки трусити опять об'єднання і так далі, ну, я не бачу в тому такої потреби. Якщо дійсно громада буде фінансово неспроможна, так, тоді ставити питання про доєднання. Друга сторона. Якщо громада одна і друга буде вбачати в об'єднанні позитив, і сама підніме питання, попроситься в міську громаду, а міська громада дасть згоду, це також варіант, який на сьогоднішній день він прописаний в законодавстві. Так, пане Борисе? Угу. Прописаний в законодавстві. Тому, як буде поступати в даному випадку Мінрегіон, я єдине тільки, щоб це не стало, не стало такою політичною акцією, бо ж ми вже там по всіх засобах масової інформації трусимо про те, що от-от дострокові вибори і так далі, і тому подібне, щоб якоюсь карткою в виборах не стало, щоб ми не мали негативного результату. А якщо є доцільність і фінансові розрахунки про те, що це буде доцільно, так, потрібно переконати населення, але не на словах, не на якихось діях, а дійсно зробити розрахунки, показати, от економічні розрахунки, і так буде краще. Так буде краще. Або добровільно, або фінансово доцільно. Зрозуміли вашу позицію. Ми говоримо про те, що є дуже багато підприємств, менших, більших на території громади. І розуміємо, що якщо є багато підприємств, дуже часто або інколи виникають з ними певні нюанси. Хочу запитати щодо екологічної ситуації, тому що бачила останнім часом порушення щодо на олійному заводі в Нововолинську, де було дозволів на викиди. Чи тільки цей випадок був зафіксований як мінімум з початку року, і наскільки часто це в принципі трапляється? Ну, є державна екологічна інспекція, яка здійснює в рамках своєї діяльності перевірки на підприємствах. І, відповідно, вони не тільки здійснюють перевірки на підприємствах, здійснюють перевірки там і органи місцевого самоврядування. Тому вони, коли їх фіксують, це стає якби публічним і попадає в публічний простір. Тому ми керуємося їхніми там повідомленнями і вживаємо заходів, там, в тому числі різного характеру, по відношенню в комунікації з підприємствами, які знаходяться в нас на території. Гаразд, але кажете, що це ніби був єдиний випадок, як мінімум, за цей рік, правильно? Більш не фіксували подібного. Бо бачила в коментарях, що мешканці місцеві дуже Ставляться, тому що кожного разу, коли ми заїжджаємо зі сторони Володимира в Нововолинськ, ми бачимо величезні викидів пари з кроноспану, і це, звичайно, в головах людей викликає дуже багато запитань щодо формальдегідів, інших. Це один з найбільших платників податків в місті Нововолинську і роботодавець. Є ливарні заводи, є там пан Курчак, є олійно-жировий, і ці всі питання повинні задаватися, власне, нашим Держекоінспекції, яка повинна здійснювати нагляд, перевіряти, давати приписи, це все, якби, і відповідно реагувати. До речі, кожний мешканець України може написати звернення в Держекоінспекцію, вона зобов'язана відреагувати і здійснити перевірку. Гаразд, тобто якщо в мешканців Нововолинської громади є питання, так, можуть писати свої звернення. Так. Я вам скажу навіть більше, що звернення мешканців набагато швидше і серйозніше впливає, від влади. Серйозно. Гаразд. Дороги, тому що нам же і у коментарях пишуть, і в принципі є от в мене перелік вулиць, де я бачила, що люди питали і цікавились. Бачила, що частину з тих вулиць ви нещодавно, так можна сказати, інспектували, то маєте точно про них знати, що саме буде відбуватися далі, чи то капітальний ремонт, чи клаптиковий. Наприклад, Маяковського, Грушевського, Мічуріна в місті Нововолинськ. Угу. Що скажете про це, про ці вулиці?
Ну, дивіться, значить, місто Нолинськ не є якимось унікальним містом в Україні з цього приводу. Проблема для цілої країни зараз така, що кількість розмерзань, замерзань води, так, тобто ця температура плюс один, мінус один, вона призвела до того, що дуже сильно зруйнувалося дорожнє покриття і асфальтне покриття. На сьогоднішній день, буквально вчора, розпочалися роботи по асфальтуванню холодним асфальтом, а вже коли буде достатня погода, ми будемо оголошувати тендер на проведення ямкового ремонту, поточного ремонту, і відповідно будуть складені дефектні акти, і організація, яка виграє, фірма, яка виграє на проведення цих робіт, вона буде вже по реагуючи там на цілий перелік, бо у нас тих вулиць там дуже багато, які потребують ремонту, буде вже безпосередньо здійснювати там ці ремонтні роботи. Якщо, ну, ми, по-перше, самі об'їзд робимо, я там заступник міського голови, виробниче управління комунального господарства, ми ці всі карти і готуємо, ці всі переліки. От. А далі вже безпосередньо, якщо є конкретні там звернення, можна в письмовому вигляді, ми там все будемо включати. Гаразд, але все одно перепитаю. Тобто ті вулиці, які я озвучила, Маяковського, Грушевського і Мічуріна, вже методи, там, як ви пояснили, вже заробляють. Дивіться, на Маяковського вчора розпочали роботу. Біля першого будинку. Гаразд. Інші питання. Проспект Перемоги, Степана Бандери і вулиця Бойка. Так. Чи можете щось сказати про ці вулиці, якщо орієнтуєтесь? Бо розумію, що можу будь-яку вулицю назвати, ви дивіться, не обов'язково будете. Ну, проблема з вулицею Степана Бандери така, що вона знаходиться між двома мікрорайонами. Тобто зверху 6-й мікрорайон, з правої сторони, якщо їхати до 15-го, з лівої сторони 5-й мікрорайон, а вона знизу. Да? Тобто вона там дуже проблематична ситуація зі стоком води. От. І вона, відповідно, постійно якби потребує латання. Якщо зробити капітальне, ну, то це мільйонів, там, за нинішніми оцінками, там, від 70 до 130 мільйонів гривень, які в громаді немає. Проспект Перемоги, звичайно, там біля Вопака в нас є велика проблема. І ми плануємо цьогоріч, якби зробити, ну, набагато серйозніше, ніж просто залатати. От. Ну, побойка там, я так розумію, це треба повністю асфальтування проводити, треба дивитися в перелік, є перспективний перелік асфальтування доріг, який містить там приблизно 70 доріг в Нововолинську і 15 доріг в Благодатному, і ще купа доріг в новій сільській місцевості. Тобто, ну, тут вже треба дивитися в залежності від того, яка вона там в черзі стоїть. І ще одне питання щодо вулиці від РМЗ до першої шахти. Так. Що саме там відбувається нині? Чи проводяться якісь ремонтні роботи, чи заплановані вони в найближчі? Значить, це вулиця, яка, ну, фактично до першої шахти від нашої автостанції. Там... А як вулиця називається? Бо в коментарях всі писали від РМЗ до першої шахти. Намагалася знайти на карті, не змогла. Це вулиця Шахтарська. Шахтарська. Так. Вона веде до вулиці Тихої. Це, ну, вулиця, яка, або дорога, яка веде в один з промислових районів. Там є дві таких локації, де живуть люди: вулиця Гастелло-Білоруська і вулиця Тиха. І вона протяжністю приблизно там до 2 кілометрів. Від, ну, якби від центральної частини міста, від Р-15, від автостанції. Відповідно, вона вела там до колишньої першої шахти. Суть цієї вулиці, вона сполучає великі підприємства промислові з, власне, містом Нововолинськом. Там є комплекс проблем і питань, які ми вирішуємо. Там не було взагалі жодного сполучення, і ми оголосили тендер, там за четвертим разом зайшли підприємці для того, щоб здійснювати перевезення. Не було освітлення, ми в минулому році за 335 тисяч гривень здійснили освітлення. Ще необхідно доробити доріжку, тому що люди ходять, власне, багато людей ходить на роботу туди, а там є там і підприємство «Ливарний завод», «Хан Електробау», ЗПГ «Західно-промислова група». Стільки там всього зробили на одній вулиці, будуть думати, що там хтось живе з ваших родичів. Ні, не в тому діло. Діло в тому, що там дуже багато людей працює. Відповідно, ми хочемо, щоб вони йшли по комфортній
доріжці освітлені і, ну, таким чином. Гаразд, якщо говорити, в принципі, про поточні ремонти, то так, ми розуміємо, що таких вулиць є дуже багато. Так. А якщо говорити саме про капітальний ремонт, угу, як там? Капітальний ремонт, значить, у нас є зроблені ПКД, проектно-кошторисна документація, на вулицю Матросова. Це вулиця, яка йде, ну, так звана об'їзна за 15-м мікрорайоном, сполучає сполучення до 5-го садочка, 5-ї школи, 9-го садочка, і виходить аж там на трасу Р-15. З лівої сторони в нас 15-й мікрорайон, з правої сторони Нискиничі. Вулиця, значить, Кропивницького, яка сполучає 5-й мікрорайон з епіцентром, і це така вулиця, яка би дозволила нам розвантажити власне транспортне сполучення, бо дуже багато людей там з 5-го і з 6-го мікрорайону виїжджають на трасу через 15-й. Вони можуть це робити вже напряму до епіцентра. І третя вулиця Заводська, невеличкий шматочок вулиці, там буквально щось 800 метрів просто недороблено, це з міста веде до села Нискиничі, ну, до іншої сторони. Це проектно-кошторисна документація, яка була виготовлена в минулому році. Тендера були оголошені, один тендер була в минулому році, був оголошений і вже є переможець. І буквально завтра буде на ці дві інші вулиці оголошені тендера. Загальна вартість, щоб я там не вникав, приблизно 20 мільйонів гривень на цих три вулиці. Ще ми зараз працюємо в контексті розробки проектно-кошторисної документації і ремонту, капітального ремонту дорожнього покриття доріг з сполученням Нововолинськ-Гряди 3-4 кілометра і сполученням від траси Р-03-05 через Благодатне до Литовської громади. Ну, по нашій стороні це 2,8 кілометра, а там взагалі може бути 5,8, це до першого села. Ми говорили з керівницею громади, вона каже, що будуть продовжувати той ремонт. Проблема там, що проектно-кошторисна документація тільки коштує 2,5 мільйона. І вартість робіт оцінюється там мільйонів 60. Гаразд, аби відповісти на всі питання, то, можливо, трішки швидше так? Питають, у Нововолинську влада планує у 2022 році облаштувати нові спорткомплекси та місця відпочинку на 5-му та 15-му мікрорайонах. Так. І от пані Олена в соціальних мережах, в Фейсбуці питає, що саме буде на нашому 15-му мікрорайоні, що у планах? В планах у нас, перше, де стоїть ялинка, зробити сквер. І висадити туди ялинку, щоб вона постійно там росла. Це має бути сучасний сквер з дитячим майданчиком новим переробленим і ялинка, яка буде там рости. Далі ми розглядаємо питання побудови стадіона в 5-й школі. Дуже проблематичний проект, враховуючи те, що там дуже багато комунікацій. Але, ну, все реалістично. Ми були там з депутатом Верховної Ради Ігорем Володимировичем Гузем. Маємо вже викопіровку, тобто зйомку місцевості. Ну, треба сідати, дивитися вже предметно, говорити. В принципі, рішення є. Необхідно вже, щоб інженери нам сказали, чи воно правильне. Тобто, ця ситуація. І найголовніше, я сподіваюся, для мешканців 5-го, 15-го і 6-го мікрорайонів, це те, що ми в цьому році запускаємо, якби, пілотний проект по цьому регіону, будемо здійснювати повністю заміну всіх сміттєвих майданчиків на баки, що будуть закриватися, і здійснення вивозу сміття сміттєвозами з задньою загрузкою. Тобто це передбачає собою закупівлю нових сміттєвозів, закупівлю нових сміттєвих баків і переробку повністю всіх 25 сміттєвих майданчиків на нові сучасні акуратні. Тобто цілий рік ми будемо сидіти на 5-му, 15-му і 6-му мікрорайоні і робити там благоустрій зі сміттям, будемо дивитися, а далі вже, ну, тобто вартість цього проекту там 20 мільйонів гривень. Гаразд, уже ми минули тему ремонту доріг, і вже передає наша режисерка, що вже телефонують і питають, а чому про двори не поговорили, наприклад, по проспекту Дружби, якщо я не помиляюся, чи буде там ремонт дворів? Значить, ну, ми, відверто кажучи, хочемо зайти в кожний двір з якоюсь, з вирішенням якоїсь проблеми. Ну, на жаль, як я почав з того, що індекс податкоспроможності у нас найменший серед всіх міст обласного підпорядкування. На жаль, ми не можемо і не маємо стільки коштів, щоб, власне, зробити благоустрій одномоментно в кожному дворі. Ми проводимо зустрічі в дворах, я особисто спілкуюся з мешканцями, і цьогоріч у нас буде діяти програма
Допомоги ОСББ, і ми будемо заходити в двір з наступною ініціативою. Тобто ми будемо встановлювати лавочки, встановлювати дитячі майданчики, де це потрібно, дошки оголошень, освітлення таке внутріквартальне. Тобто той благоуст, який ми можемо робити за ті кошти, які ми маємо, ми будемо здійснювати однозначно. У нас діє центр підтримки діяльності об'єднань співвласників. Буквально за 4 місяці останнього року у нас було створено 34 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Для розуміння, в нас 475 будинків, тобто майже 10% ми буквально за півроку минулого року створили. Знаю, що ви затвердили програму енергоефективності на 2022-2024 роки. Наскільки я розумію, будуть відбуватися аудити, після цього будете утеплювати будинки. Mm-hmm. Йдеться про співфінансування з мешканцями чи про повне фінансування? Віце, ця програма, вона діє в рамках оптимізації витрат на енерго на комунальні в наших комунальних закладах. Тобто, що стосується багатоквартирних будинків, діє зараз, починає свою роботу програма президента «Велика термомодернізація». І, відповідно, вона буде, це окрема історія. Держава виділятиме гроші так само по цій програмі? Щоб, коротко, я вам не розкажу. Зразу кажу. Бо це великий комплекс робіт, і я... поряд з боротьбою з стихійними сміттєзвалищами, як міський голова, ставлю задачу для себе цьогоріч залізти дуже детально в енергозбереження і в енергоефективність. У нас є ця програма енергоефективності міста Нолинська, яка прийнята в результаті співпраці з європейською енергетичною відзнакою. І ми робимо там комплекс заходів, і зараз приймаємо цю програму для того, щоб здійснювати заходи з енергозбереження в комунальних наших закладах. В школах, в садочках, в лікарнях, в інших закладах. Для чого? Комплекс заходів, який покликаний на дуже прості предметні речі. Закривати, вода, виключати світло, облік здійснювати, передавати цей облік для того, щоб зробити аналіз. І якісь більш затратніші речі. Заміна вікон, енергозбереження, утеплення, тобто такі встановлення ІТП. Це якби ця програма. Натомість по програмі великої термомодернізації президента, це програма, яка передбачає утеплення фасадів багатоповерхівок. Це кредитні кошти, які будуть видаватися органам місцевого самоврядування. Там є свій порядок, свої вимоги. Ми подали 15, наскільки я пам'ятаю, будинків. Проблема в тому, що ці кошти треба буде вертати з коштів платників податків. Гаразд, у мене питання. Наприклад, я живу на проспекту Ті Дружби і хочу термомодернізувати свій будинок. Угу. Що мені для цього потрібно зробити? Написати звернення в міську раду? Чи у вас вже є план, хто перший підпаде під цю програму? А у вас який будинок? Власний чи квартира? Я питаю, у мене немає будинку, я так питаю, як це мешканка, чи я розумію. Багатоквартирний будинок. Багатоквартирний. У вас є три можливості. Перше, створити ОСББ і власним коштом здійснити термомодернізацію цілого будинку. Угу. Друга можливість – це участь в програмі «Теплий дім». В фонді є такий фонд енергоефективності. Там фінансування йде, наскільки я пам'ятаю, 65/35, дає можливість 10% місто може допомогти. Гаразд, там, на сайті «Енергодім» детальніше про це можуть там почитати. Там величезна процедура. І третій варіант? І третій варіант – звернутися до нас в відділ підтримки діяльності ОСББ. Угу. Відповідно, перший раунд пропозицій вже пройшов. Я сподіваюся, що буде другий раунд, тому що Офіс Президента задекларував, що вони в цьому році хочуть утеплити 5 тисяч будинків по цілій країні. Ми подали наших 15. Там є певні критерії.
От, ну, не просто там собі захтів і подав. Тобто є певні критерії, якщо ви відповідаєте цим критеріям, він попадає в перелік, і тоді далі вже пішли процеси. Гаразд. Процедури. Знову ж таки, про критерії детальніше можна дізнатися у вас, написавши вам там на у Фейсбук чи де будь-яку сторінку. Добре. Закриття школи у селі Нискинич, якщо я правильно сказала назву населеного пункту, розкажіть про це детальніше, чому її будуть закривати і чи дійсно будуть? Ну, по-перше, я просто не знаю, звідки взялася ця інформація, що ми її закриваємо. Бо для того, щоб закривати школу, є чітка, зрозуміла, прозора процедура, яка передбачає рішення органу місцевого самоврядування, рішення сесії. Тому, якби, таких рішень органу місцевого самоврядування... Ви плануєте закрити ту школу? Дивіться, ще раз, воно не приймало. Тепер щодо закриття і взагалі цього. В нас є, напевно, з три документи, рекомендації Держаудитслужби, потім Центру управління якості освіти, там інші, які просять, рекомендують і кажуть нам оптимізовувати мережу. Яким чином це робити? Це питання щодо призупинення роботи Нискиничівської гімназії. Гімназія. Так, відповідно туди їздив там керівник освіти, заступник міського голови, проводилась робота, є діалог там з школярами, з батьками, з вчителями. От, і цей процес такий, він якби не швидкий. От, тому будемо бачити. Скільки навчається дітей? 52 дітини. Гаразд. Ви кажете, що є діалог. Яка є альтернатива тій школі? Куди будуть їздити учні? Дивіться, альтернативи є дві. Тобто є 7-й ліцей і 6-й ліцей. Один з них знаходиться на відстані 1,2 км, другий знаходиться на відстані 1,3 км. Обидва ліцеї мають прекрасну спортивну базу. Один з них повністю утеплений, термомодернізований, з сучасним подвір'ям, яке ми зробили в минулому році за кошти соцеконому, з спортивним полем. Інший спортивний ліцей, там є 3 спортзали, басейн. Ну, відповідно, ми перевіряємо гіпотезу, пропонуємо, робимо день відкритих дверей, запрошуємо батьків для того, щоб вони подивилися, які умови альтернативні може і відкрили для них, власне, те, що Нискинич і Грядівська сільська рада доєдналася до міста Новолинськ. Гаразд, дякую вам за відповідь. Насамкінець хочу запитати вас, пане Василю. Ми почули, що дуже багато всього потрібно робити. Як мінімум 85 вулиць асфальтувати, 70 в Нововолинську, 15 в селах, проводити благоустрої території, модернізації, віддавати ті всі кредити. Де на це взяти гроші? Ми вертаємося до початку нашої розмови. Мене це теж дуже цікаво. Так. Ми вертаємося до початку нашої розмови. Значить, потрібно використати всі можливості, які на сьогоднішній день має, я би сказав, от специфічні можливості міста Нововолинськ. Це і 19-14, так? Це і парк індустріальний, колись, можливо, він запрацює. Але в першу чергу я би порекомендував детально розібратись із платниками податків всіма. І всі платники податки мають мати свої податкові зобов'язання. І цей облік платників податків має здійснити сама міська рада, тому що в співдружності з податковою це дасть певний економічний ефект. Ми сьогодні говоримо про те, що втрати, мої розрахунки показують, втрати по землі складають від 25 і більше відсотків доходів. Це ж у вас, ну, там дуже мільйони є. Якщо візьмемо 20-30, то ж воно складується. А тепер іще інше питання. Це земля. А нерухомість? Нерухомість також не облікована вся. Потрібно її облікувати. Тобто, потрібно зробити карту податкової бази територіальної громади. На тій карті мають бути нанесені всі, я образно кажу, карта, всі платники податків і як вони контролюють. І тоді претензії до податкової. Чому вона так погано адмініструє? Це перший шлях. І другий шлях, самий важливий, це відкриття нових робочих місць.
такі міста, як місто Нововолинськ, місто Ковель, Володимир-Волинськ, без потужного бізнесу сьогодні говорити про те, що буде наповнювати бюджет фермерське господарство, ну, ви мені вибачте. Воно має в першу чергу задовольнити потреби населення в продуктах харчування і сплатити якийсь, скажімо там, образно податок. Так само, як ми сьогодні говоримо, що по пільги по податку на землю і так далі, це невеличкі суми, які втратить місцевий бюджет в зв'язку до 37-го року. Так. І тим більше є механізм поставки, постановки питання про те, щоб компенсувати ті витрати. А основа – це податок на прибуток, це податок на додану вартість. Ось так потрібно йти в цьому плані. Я два слова ще можна? У нас вже немає часу, насправді. Дуже-дуже дякую вам за відповідь. Дякую, що погодилися і доєдналися до нашої розмови. Приїхали так здалеку на прямий ефір. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Сьогодні ми говорили про Нововолинську громаду. Слідкуйте за анонсами, можливо, наступного тижня йтиметься саме про вашу. Мене звати Наталка Коваль, це програма «Позиція». Побачимось.